без огледа предоставен фарго имен Мате Смак и Фегалов и Ревен Фигоров. Това е видео Шпатен, Десятка и Шоу. Начинаем! Подем кутике. Пробвам ти декорчик маренки. Трябва да е ефекти. Паралелно. Так нанесеме перший слой вельвету. Зараз будемо наносити другий слой. Так ми вкладаємо перший слой. Нанесений. Наносимо другий раз. Ось такий у нас вийшов декор. Вельвет А36А колір. Кому потрібна така краса, звертаємось. Надаються знижки 25% на матеріал. Всім дякую за увагу.